Слава Україні! Шановні парламентарі, я дуже прошу не розходитися і підтримати цей законопроект. Насправді, на сьогоднішній день українські шахтарі не мають ні копійки на державну підтримку. І 10-та шахта, я представляю цей виборчий округ, номер 19, шахтарський Нововолинськ, яка єдина будується в країні, сьогодні не має ні копійки. Тому я дуже прошу, незалежності на політичні тут розборки, всі, щоб ви підтримали все-таки, щоб дати поштовх українській шахтарській галузі все-таки йти крок за кроком. Далі ми будемо бачити ситуацію кращу економічну. І шахтарі зараз підставляють плече, лікоть для української держави в боротьбі за енергетичну незалежність. А 10-та шахта – це 30 мільйонів покладів вугілля на перспективу, які будуть працювати для української економіки. Тому я дуже прошу підтримати цей законопроект. В ньому немає політики, це боротьба за інтереси української держави. Дякую. Голосуємо, прошу підтримати. Голосуємо. Закон ухвалено.